На Мексику насувається тропічний шторм Франклін. Зараз він вирує в Карибському морі на відстані 250 кілометрів від узбережжя. Швидкість вітру сягає 100 кілометрів за годину. За прогнозами синоптиків, рухатиметься негода на північний захід. Уже через кілька годин вона може дістатися півострова Юкатан. У штаті Кінтана-Роо, який ураган може зачепити першим, уже закрили школи та дитячі садочки. Туристів просять покинути пляжі і слухати вказівки рятувальників.